І сьогодні ми послухаємо другу лекцію продовження теми запалення. А саме поговоримо про гуморальні механізми цього типового патологічного процесу і про його системні прояви, які нам всім відомі, але механізми його далеко не так зрозумілі. Що ж ми розуміємо, коли говоримо про біологічно активні речовини? Ми говоримо про медіатори запалення. Напевно, знайомий отакий прилад чи такий засіб для перебирання струн на різних інструментах, який теж називається медіаторами. Да? Ним зручно грати, він значно більш такі колоритні, більш такі потужні звуки дозволяє нам витягати з тих чи інших струнних інструментів, з гітар, з електрогітар особливо. Ось. І медіатор – це не що інше, як посередник. Посередник між вашою рукою, пальцями і струнами. І ті ж самі медіатори є в нашому організмі. Вони теж є посередниками між певними клітинами і іншими клітинами, певними ефектами. Тут ось майже повний перелік різноманітних медіаторів запалення, які поділяють тут на дві великі групи, які виділяються клітинами, умовно кажучи, cell-derived. Це гістамін, серотонін, простагландини, лейкотрієни і які походять із плазми. Умовно кажучи, тому що зрозуміло, що в плазму їх теж виробили клітини, правильно? Клітини печінки переважно. Але в осередок запалення вони поступають не з клітин запалення, не від цих дієвих особ, а поступають саме з плазми крові в процесі ексудації, в процесі проникнення рідкої частини крові. Це комплемент, всі білки системи комплементу, це кініни і певні протеолітичні ферменти. Продуцентам, бачите, всюди є печінка. Всюди печінка і є певні функції. Цю табличку ви можете окремо якби собі занотувати, роздрукувати, подивитися на неї і вивчити – це не наш шлях. Це не шлях патофізіології. Треба їх якось зрозуміти, треба відчути, чому саме оці медіатори і застосовуються при запаленні. Що краще зрозуміти, що вони роблять, ніж просто запам'ятати їхню назву і їхній ефект. Назва, ефект, назва, ефект. Це ви точно забудете. І я це не пам'ятаю. Знову пригадаю, знову забуду, потім знову пригадаю. І цей процес буде дуже довгий і нескінчений, тим більше, що їх вплив може дуже відрізнятися від того чи іншої ситуації, контексту, який є в даний момент в організмі. Почнемо з першого медіатору. Гістамін – найбільш відомий медіатор. Запалення утворюється з амінокислоти гістидину, всі її знають. Працює певний фермент, гістидин декарбоксилаза. Декарбоксилаза, зрозуміло, що забирає СО2. Забрали СО2, лишився гістамін. Да? От аміногрупа з'являється. І маємо, це не з'являється, ось тут вона лишається, ця аміногрупа. Маємо гістамін, біологічно активну речовину. Тобто робить його організм достатньо дешево. Бере амінокислоту, яка не має практично біологічних ефектів, і за рахунок однієї модифікації робить з нього потужний фактор передачі інформації. Робить можливим розпізнавання цієї речовини відповідними рецепторами. Рецептор є першого типу, другого, третього, четвертого. Тобто аж 4 рецептори до цього гістаміну є в організмі, які відрізняються. Так? Найкраще охарактеризована функція H1 рецепторів, та? Це гострі алергічні реакції. Цей рецептор асоційований з G-білками, як і інші, але це різні G-білки. І звідси з'являється і протиречива така інформація стосовно ефектів гістаміни. Деякі кажуть, що він звужує судини, інші кажуть, що він розширює судини. І ті інші праві. Правильно, це залежить від того, який рецептор буде експресуватися в даний момент. Якщо буде більше таких рецепторів, буде розширення. Якщо буде більше інших, то буде звуження від того ж самого гістаміну. Це взагалі дуже важлива закономірність, що ефект будь-якої речовини залежить
більшою мірою не від будови, не від назви фактично цього, а від того, хто сприймає і чим сприймає. Тобто на той самий сигнал я можу відповісти прямо протилежним чином. В залежності від того, чим я сприймаю, який рецептор в даний момент експресується на цій клітині. Чи які рецептори переважно експресуються, яких більше. І тоді ефект від цієї речовини може бути інший. Та? H2 рецептори, то вони приймають участь от переважно для регуляції секреції в шлунку, але, звісно, що не тільки. H3 – це нейротрансмітерний, тобто це ефект його в центральній нервовій системі. H4 – імуномодуляторний, дуже цікавий ефект гістаміну, який вивчається останніми роками. Ну і саме оцей цитата, оця, рецепторний контекст визначає ефект будь-якого медіатора. Картинка з його ефектами при запаленні. Основним джерелом, звісно, ще є тканинний базофіл. Саме з його гранул викидається цей гістамін, який одразу стимулює нервові закінчення, і в нас щось починає чухатися, боліти, щось неприємні, якісь відчуття забезпечує саме гістамін. І це сигнальна функція, яка має бути. Нам треба відчути, де що заболіло, де почалося запалення, щоб краще звернути увагу на це місце, чи якось його прогріти, оберегти його. Ну, таким чином нерви про це дізнаються. Так? Крім того, гістамін впливає на гладенькі м'язи і забезпечує вазодилатацію, що і обумовлює почервоніння шкіри. Крім того, ендотеліальні клітини розходяться, набухаючи, так? І в результаті краще проходить рідина, тобто він збільшує ексудацію, перехід рідкої частини крові із судини сюди, в осередок запалення. Ну, ці простенькі механізми варто теж, в принципі, знати. Гістамін, звісно, не такий простий, і активуючи свій рецептор, бачите, активується рецептор, йде сигнал на аденілацеклазу, активність якої пригнічується при цьому, да? Значить, менше продукується циклічного аденозин-монофосфату, значить, менше активується протеїнкіназа А, да? І не активується певний фактор, який забезпечує експресію генів. Розумієте? Тобто на цих вазодилатаціях ефект гістаміну не зупиняється. Він впливає через внутрішню клітинні посередники на експресію генів у певних клітинах. Впливає він, до речі, і на імунні клітини, оця імунорегуляторна роль описана тут, бачите, на дендритній клітині експресуються аж 3 рецептори гістаміну. Це неочікувано достатньо було, і недаремно в Nature Review надрукували такий огляд, який саме цим нетрадиційним, якби таким маловідомим ефектом гістаміна і присвячено. І H1, і H2, і H4 рецептори є на дендритних клітинах. Гістамін і ними теж виділяється, впливає на ці 3 типи рецепторів на Т-лімфоцитах, здавалося б. Да? І от в цей процес якраз і втручається гістамін, модулює активність цих клітин при взаємодії антиген-презентуючої клітини і Т-лімфоциту, який навчається. Це розширення судини, зміни мікроциркуляції вивчалося досить давно. В наших країнах, ну, в нашій країні і в пострадянському просторі прийнято це називати дослідом Конгейма. Насправді Конгейм не був розробником цього досліду на брижі жаби. Він якраз вивчав в цьому досліді, який був вже до нього, він був учнем Вірхова і вивчав патологію, звісно, що він дослідив амебоїдний, так, рух лейкоцитів. Він описав, що лейкоцити можуть рухатися, просуватися в осередку запалення, а саме це заслуга в даному випадку Конгейма. А те, що під час запалення експериментального спочатку виникає спазм, потім розширюються артеріальні судини, збільшується приток артеріальної крові, а потім зменшується відток
і виникає венозна гіперемія. І це все закінчується стазом, повною зупинкою кровотечі. Це описав не Конгейм. Це не його, і в світі це не підтверджується, але він дійсно видатний вчений, блискучий дослідник. І йому і без цього достатньо лаврів, не треба йому приписувати того, чого він насправді не робив. Але ці стадії, ці зміни стадійні, дійсно мають значення при будь-якому запаленні. Чому виникає спазм? Це достатньо логічно і зрозуміло. Спазм виникає для того, щоб обмежити крововтрату. Будь-яке ушкодження, яке спричиняє запалення, ушкоджує і судину. Значить, судину треба швиденько звузити, да, щоб не виникло. Спазм викликає рефлекторно за рахунок нервових механізмів, так званого аксон-рефлексу. Він короткочасний. Тобто потім, коли вже все відбулося, зрозуміло, що там вже кров не втратиться, да, починається наступна фаза і виникає артеріальна гіперемія. Для чого вона? Для того, щоб в осередок запалення прийшло якомога більше гуморальних і клітинних факторів запалення. Щоб їм легше туди було. І на війну відправляють все найкраще. Туди відправляється все, там продовольство відправляється, всі поживні речовини відправляються, набої, все туди йде разом з клітинами, тому що там треба виконати життєво важливу функцію для організму. Потім виникає чомусь венозна гіперемія. Ось тут треба зупинитися окремо. Чому після збільшення притоку починає зменшуватися відтік? Механізми цього переходу можна розбити на три групи. Перша група – це фактор крові. Під час запалення спостерігається вихід рідкої частини крові, тобто відбувається ексудація. Рідка частина вийшла, значить збільшується в'язкість крові. І разом з краєвим стоянням лейкоцитів, пам'ятаєте, вони ролінг цей роблять і прилипають до стіночок судин. Це все ж уповільнює ток крові. Таким чином зменшується відток крові і тому йде, значить, перехід з артеріальної гіперемії венозну. Фактор судинної стінки. Набухання ендотелію при цьому відбувається, зокрема під впливом гістаміну і інтерлекіну 1. Руйнується сполучна тканина судин внаслідок еміграції лейкоцитів. Вони ж пхаються через цей ендотелій, а далі їх зустрічає базальна мембрана з колагеном, еластином. Як їм пройти через ці пута? Вони і руйнують ці білки, щоб пройти в осередок запалення. Так вони руйнуються. Еластичність, втрачається еластичність судинної стінки. І нарешті фактор оточуючих тканин, їх стає все більше і більше, і більше, і більше. І внаслідок цього це оточуючі тканини, за рахунок ексудації, міграції, стискають судинну стінку, яка втратила еластичність. Якщо б втратила еластичність артеріальна стінка, то виникла б не венозна гіперемія, а що б виникло? Ішемія, да? Звуження артеріальних судин спричинює ішемію. Ішемії при запаленні немає. Є венозна гіперемія, значить еластичність втрачає не артеріальна, а венозна стінка. Да? І саме вона і стискається, і тому і порушується відтік крові з осередку запалення. Це зовсім не дивно, тому що лейкоцити проникають з мікроциркуляції до тканин саме через венозну стінку. І саме через спеціальні епітеліальні клітини, що звуться високі епітелії посткапілярних вен. Саме оці епітеліальні клітини експресують оці селектини, які добирають лейкоцити з крові. І я б на місці якби лейкоциту теж би проникав через венулу. Чого б я пхався через артерію, артеріолу? Вона, по-перше, товста стінка. По-друге, там дуже швидкий кровоток. Зносять, правильно, не дають спокійно розібратися, приєднатися.
Ось. Ну і ніяких інших умов там для проникнення немає, достатньо широка. Далі йде капіляр. Отут нібито приваблива штука, через капіляр було б добре проникати. Але в капілярі, ви знаєте, вони вишукуються один за одним, лейкоцити, разом ще й з еритроцитами. Так? І вони летять отак один за одним з великою швидкістю по капіляру. Якщо один з лейкоцитів вирішує через капіляр проникати, його одразу зносять. Або просто тут зупиняється, тут вся ця черга вибудовується, тому що одна клітина вирішила тут проходити. Пройти було б легше, правильно? Там тільки ендотелій, базальна мембрана, і ось вона тканина. Але там вони не мігрують. Вони мігрують в венулах, там, де, по-перше, значно повільніше кровотік, так? Ширше просвіт, можна спокійно приєднатися до поверхні ендотелію і проникати собі в задоволення. А проникаючи, вони руйнують базальну мембрану, руйнують еластичні структури, венул саме. Венули втрачають еластичність і стискаються оточуючими тканинами. Я сподіваюся, що це зрозуміло. Ось саме через ці ендотеліальні клітини і йде міграція лейкоцитів в будь-який осередок запалення. Саме тут вони експресують оці селектини, молекули, які добирають потрібні лейкоцити, які починають ось свій цей ролінг, активують молекули клітинної адгезії, прилипають, проникають у тканини, руйнують по ходу сполучну тканину і йдуть виконувати свою функцію. І поступово, бачите, селектини на ендотелії, високому призматичному посткапілярних венул. Довга така назва, але це красномовна назва. Далі експресуються інтегрини все більше, вони один з одним взаємодіють, і потім нейтрофіл проникає і виконує свою функцію. Ось ще фотографії цих спеціалізованих капілярів. Високі ендотелі венул, посткапілярні венули, і ось вони і знаходяться в цих клітинах. Їх тут визначали спеціально, ці всі зміни в процесі запалення. Оце вихідна картинка, як вона була. І було видно артерії, це капіляри зеленим, оце венули. А це якби їх відношення до максимального оцього кровотоку. Далі формується, і бачите, що відбувається. Перша хвилина запалення, друга, третя, четверта. Що змінюється? Вихідний стан, венули, бачите, синім ці венули, тут маса клітин, ще більше клітин, клітини активно мігрують, а артеріоли і капіляри, ну, практично там особливо не змінюються в процесі експериментального запалення. Повертаємося до нашої узагальнюючої цієї схеми медіаторів запалення і залишаючи серотонін, тому що він теж похідне амінокислоти, і в нього там близькі ефекти до гістаміну, також везодилатація, збільшення проникності. Переходимо до наступної групи простагландинів і лейкотрієнів. Це дуже важлива група медіаторів запалення, які збираються під однією назвою ейкозаноїди. Містичне таке слово, тобто на багатьох кафедрах медичного університету воно вас врятує. Якщо ви скажете, а це ейкозаноїди, вас будуть поважати і думати, що ви щось розумієте в цій медицині. Що таке ейкозаноїди, знають далеко не всі, звідки взагалі назва. Це ейкоза від грецького 20. Ці всі біологічно активні речовини походять з трьох жирних кислот, які мають 20 атомів вуглецю в своїй структурі. Тому все це похідні ейкоза, це все ейкозаноїди, які можуть різними шляхами метаболізуватися в тканині. Беремо арахідонову кислоту з мембрани і обробляємо різними ферментами. Перший шлях – COX-1. Це скорочення циклооксигеназа першого типу. А є COX-2 другого типу. А є ліпоксигеназа
локс. Тобто кокс, кокс і локс. Можна так запам'ятовувати, але краще все ж таки зрозуміти, що це йдуть різні перебудови молекули арахідонової кислоти, якби заготовки такі, такої, в якій циклооксигеназа створює цикл, а ліпоксигеназа не робить цього циклу, а просто окислює певні структури цієї молекули. І виходить, що? Що з мембранних фосфоліпідів ми виокремлюємо за допомогою фосфоліпаз. Фосфоліпаза розщеплює фосфоліпіди, дає арахідонову кислоту, яка йде принципово двома шляхами. Циклооксигеназним або ліпоксигеназним шляхом. Циклооксигеназним пішла, дала простагландини, а з цих простагландинів утворюються простацикліни, тромбоксани, різні види простагландинів. Вони всі виділяються при запаленні більшою або меншою мірою. Ліпоксигеназний шлях, він ще більш прозапальний. Ще більш активно утворюються саме лейкотрієни, ліпоксини при запаленні. З однієї молекули ми робимо масу біологічно активних речовин. Всі вони забудовують якби жирні кислоти або модифікації жирних кислот, які збуджують відповідні рецептори. І це мені, от я так не одразу це збагнув, тому що як зробити білок, який розпізнає жир і змінює свою активність, розумієте? Ми ж звикли, що білок, рецептор, це ж білкова структура, розпізнає інший білок чи інший пептид якийсь. Отак це мені якось зрозуміло. А тут дрібненька молекула, якась жирна кислота, там ще якась окислена, ось тромбоксан, там, скажімо, да? Чи ось там простагландин D2, I2. От така маленька структура, і для неї є, наприклад, для простагландину I2, є аж три типи рецепторів. Чотири, вибачте. Які специфічно активуються саме простагландином I2, але ж ніяк не простациклином чи не тромбоксаном А2. Хоча, ну, відмінності, ну що тут такого? Ну, де тут відмінність? Оцей кисень не ось тут, а ось тут, тут OH, ну, тобто дуже маленькі, дуже тонкі зміни, а білок рецептор розпізнає. Як це вдається? От для мене це остаточно не зрозуміло, це вже якась квантова молекулярна біологія, яка дозволить пояснити, як оця диференціація відбувається на рівні білкової молекули. Але нам всім це треба розуміти, що на поверхні різноманітних клітин запалення є купа рецепторів до ейкозаноїдів, які їх активують і різнобічно активують їх функцію. В залежності від того, який рецептор знов-таки експресується. Наприклад, активація рецепторів простагландину І другого типу дає збільшення циклічного аденозин-монофосфату. А активація третього типу тим самим простагландином І2 дає навпаки зменшення концентрації циклічного аденозин-монофосфату. І це протилежні ефекти, різноспрямовані. Тим самим простагландином, тобто його ефект, також буде залежати від того, який рецептор зараз експресується на клітині. Далі досить, ну це рецептори лейкотрієнів, ще більш детальна картинка, арахідонова кислота, циклооксигенази, простагландини і активація різноманітних рецепторів, які пов'язані всі з G-білками, але ці G-коуплет-рецептори мають дуже різні ефекти. От активація цієї групи дає збільшення циклічного аденозин-монофосфату. Активація ось цих рецепторів дає збільшення кальцію, а не циклічного аденозину. Ці регулюють концентрацію циклічної і збільшують кальцій, а ці зменшують концентрацію циклічного аденозин-монофосфату і підвищують при цьому кальцій. Тобто виходить досить диференційована така регуляція активності клітин. Оце мало бути ось тут, тому що ми переходимо от до цієї групи цитокінів. Їх поставили не на перше місце, хоча значення їх значно більше, ніж попередніх медіаторів запалення. Саме ці медіатори під назвою інтерлейкіни і є мовою, на якою розмовляють лейкоцити між собою. Це відповідні сигнали,
накази, які вони засіб передачі інформації між різними клітинами. І тому, якби мені так здавалося, що назва їх походить саме от від цього – інтерлейкінами, між лейкоцитами. Насправді, назва походить з назви містечка у Швейцарії. Там, де зібралися імунологи обговорити систематику оцих біологічно активних речовин, які називалися описованою раз там фактор активації лейкоцитів, фактор, при який пригнічує активність моноцитів, фактор, що активує Т-лімфоцити, фактор, що активує еозинофіли. І от такі довгі були назви, незрозуміло. Один автор їх так називав, інший автор по-іншому називав. І вони зібралися, щоб це все обговорити і прийняти якусь загальну систему, як називати ці поліпептиди. Зібралися вони в дуже мальовничому містечку, бачите, їм було там гарно, поїхали, покупалися, погуляли, поїли там швейцарського сиру, шоколаду, їм стало дуже всім добре. І на честь цього містечка і назвали всі ці речовини інтерлейкінами. Бо це інтерлейкін, між озерами. Лейк, так? Це озеро, і там от одне озеро, тут якесь друге озеро, між ними містечко. Ну, ось ти і з'явилася ця назва. І вона, в принципі, добре отак інтерферує з цією функцією, якби передавати інформацію не між озерами, а між лейкоцитами. Так? Ну, такі дива. Ну, то, що їх багато, сказати це нічого не сказати. Тобто їх купа ціла, і відкриваються нові, і будуть ще відкриватися. Маса цитокінів, оце все інтерлейкіни різноманітні, які передають інформацію і говорять. Тобто одна справа, коли Т-хелпер дає інтерлейкін 4 і 10, які сприймають Б-лімфоцити, той самий Т-хелпер може сказати щось еозинофілам, а може сказати іншим Т-лімфоцитам, а може сказати щось натуральним кілерам, і для цього є відповідні цитокіни, які саме йому спрямовані, які зрозуміє тільки натуральний кілер, чи Б-лімфоцит, чи нейтрофіл і таке інше. Запам'ятовувати їх немає ніякого сенсу, їх багато, за допомогою цих цитокінів, інтерлейкінів, лейкоцит передає інформацію, віддає певні накази і регулює ефекти, як на місцевому рівні, цим військам треба ж взаємодіяти між собою, так? Рація, там, перший, другий, там, я пішов, прикрий мене зліва, Богу, так, вороги, там, по лівому флангу, тобто це все має весь час комунікація відбуватися, так, і головне, щоб ще й ворог цього не прослуховував. А є системні ефекти, якщо зовсім стає скрутно в осередку запалення, там, де йде війна, то ці цитокіни поступають в загальний ефір, тобто поступають в кров, і забезпечують вже системні ефекти. Вся країна чи весь організм вмикається в ці бойові дії. Тобто вже так просто не зупинили ми агресію, треба, значить, всім зібратися разом. Ці системні ефекти передусім покладаються на ТНФ, такий цитокін, або фактор некрозу пухлин, також його описова така назва, і інтерлейкін 1. І на місцевому ефекті вони забезпечують вплив на ендотелій, на лейкоцити, на фібробласти. Це все зрозуміло. А на системному рівні вони спричинюють розвиток лихоманки, підвищення загальної кількості лейкоцитів, збільшують продукцію певних білків гострої фази. Гострої фази саме запалення. Тобто весь організм має вмикатися в цю боротьбу. Зменшують при цьому апетит, не до їжі, коли йде війна, і збільшують при цьому сонливість. Тобто організм краще, щоб спав, пригнічується центральна нервова система, і йде там спецоперація по знищенню певних мікробів. І це дає оці системні прояви запалення. Як? Ага. Це як вторичний перегін, виходить? А ні, первичний. Ну, да, да, ви правы, да. Это именно вторичные пирогены, которые выделяются в ответ на липополисахариды и различные вот эти первичные пирогены. Именно так.
для того, щоб синтезувати цитокіни, в тому числі, і протизапальні, і прозапальні, нам потрібна передача в ядро. Нам потрібно активізувати експресію генів, що кодує ці цитокіни. Відбувається це за участі досить складних таких каскадів, які починаються з відомих вам toll-like рецепторів, які поєднані ось якраз CD14, а CD14 є рецептором первинних пірогенів. Ось вони, ліпополісахариди. Тобто це йде відчуття цього сигналу, є чужорідні ліпополісахариди, активується цей сигнал, бачите, йде в ядро різними шляхами і активується аж три групи факторів, які в ядрі активують експресію певних генів. Найбільш значущим і важливим шляхом є ось цей перший, ліворуч. Це фактор, який синтезується в ядрі і забезпечує так звану транскрипційну відповідь на запалення. Де б не було запалення, в яких би клітинах, під впливом яких би факторів воно не виникло, завжди буде експресія NF-kappa-B залежних генів. Як працює ця сигналізація? Є певний рецептор до цитокінів. До цього ж ТНФ, до інших подібних до ТНФ. І є в примембранному стані, примембранному просторі, є оцей фактор NF-kappa-B, оце він помаранчевий тут, який закритий, який знаходиться в комплексі із своїм інгібітором. Тобто воно, як заготовка, вже є. Але активність цього фактору заблокована, він заглушений, не працює. Але є. Коли рецептор активується, відбувається фосфорилювання інгібітору NF-kappa-B. Оце синеньке, бачите, фосфорна, фосфатна групка сюди приєдналася. Після цього відбувається його убіквітинізація, приєднується ланцюжок убіквітинів. А коли приєднується убіквітин, ми знаємо, чим це закінчується, правильно? Активацію протеосоми. Цей білок, який білок? Інгібітор NF-kappa-B відправиться в пащу протеосоми, протеосома його руйнує, бачите, деградований інгібітор каппа-бі. А сам білок НФ-каппа-бі стає тепер вільним, ось він, транслокується в ядро, сідає прямо на ДНК верхі і починає активізувати експресію певних генів. НФ-каппа-бі залежних генів. І серед цих генів і антиапоптотичні фактори, і білки клітинної адгезії, і цитокіни, і ферменти клітинного циклу, і маса більше 100 генів знаходиться під контролем цього NF-kappa-B. Це переважно гени прозапальної відповіді, які активують запалення, які стимулюють адгезію, міграцію, продукцію цитокінів і таке інше. Ось бачите, які важливі тут функції. NF-kappa-B за рахунок впливу на експресію генів, що робить? Впливає на імунітет, впливає на запалення, комплемент, дефензини, COX-2, це реактивний протеїн, це все гени-мішені NF-kappa-B. Саме під його контролем вони знаходяться. Молекули клітинної адгезії, безумовно. ММП – це матриксні металопротеїнази, ферменти, які руйнують колаген. Вони теж потрібні при запаленні. Апоптоз – клітинне виживання, цикліни – регуляція поділу клітин. Це все під контролем оцієї однієї молекули NF-kappa-B. Нагадаю вам оцей слайд з попередньої лекції, там, де ми казали про вільні радикали як засіб знищення мікробу. Засіб розщеплення ліпідів, так, тобто їх окиснення і руйнування мікробної стінки. Але не тільки такі функції покладаються, за сучасними даними, на вільні радикали кисню, які, до речі, от на цій схемі, да, і відносяться до медіаторів запалення, якщо ви помітили. Бачите? Вільні радикали кисню як медіатор запалення, не ушкоджуюча молекула, яка просто тупо щось руйнує, а медіатор. За допомогою вільного радикала кисню чи азоту
можна передати інформацію. І це і відбувається в процесі запалення. Ось воно звідси йде. І ось вільні радикали кисню виділяються і активують певні протеїн-кінази. Активують, розумієте? Які ці протеїн-кінази впливають на інгібітор NF-kappa-B, це той, що приглушував активність NF-kappa-B, правильно? Тобто сигнал може бути дуже простенький. Вільний радикал, активація протеїн-кінази, протеїн-кіназа знищує інгібітор, ось він пішов, забрався, так? І в результаті утворився активний NF-kappa-B, який йде в ядро, і йде експресія відповідних генів, мішенів, які потрібні при запаленні. Це цитокіни, інтерлейкіни, так? Клітинної адгезії, індуцибельна іносинтаза, кокс, ліпоксигеназа. Це все ферменти запалення. Ну і далі, бачите, з цих продуктами діяльності цих ферментів вже будуть знов-таки вільні радикали, більше вільних радикалів, більша активація цих ферментів, ще більше утворення NF-kappa-B, ще більше цих ферментів. Це не що інше, як циркулюс віциозус. Тобто це механізми зациклювання, механізми хронізації запалення. Тобто вихід на лікування хронічних запальних процесів може бути побудований на впливі на утворення NF-kappa-B. Ну або треба блокувати продукцію вільних радикалів. Але це не так просто, тому що він і зчитує якраз ферменти, які дають вільні радикали, які будуть активізувати його утворення. Тобто дуже така хитра система. Різними шляхами, бачите, реалізуються оці редокс-чутливі шляхи. Це дуже така нова інформація, яка змінює абсолютно наші уявлення про вільні радикали. Вільні радикали впливають на активність певних протеїн-кіназ, активують інші протеїн-кінази, медіатори утворюються, які активують і, наприклад, приймають участь в адіпогенезі. Яке відношення? Вільні радикали і саме утворення нових адипоцитів. Але це вже якби доведені факти. Звісно, що запалення, як правило, супроводжується болем. Воно болить, це одна з класичних цих п'ятьох ознак запалення. І для того, щоб боліло в процесі запалення, є ціла купа різноманітних рецепторів. Передусім, це рецептори ASIC та P2X. Це два різних типи рецептори. Одні з них сприймають протони, тобто сприймають закислення середовища. І, як правило, там, де йде запалення, там буде надлишок протонів, там будуть кислоти. Ці кислоти активують рецептори, які нервовим закінченням, оце воно все є, і сприймаються як біль. Другий медіатор – це P2X, це рецептор, який сприймає АТФ. Звідки візьметься АТФ в позаклітинному просторі? Його немає в нормі. Воно з'явиться тільки, якщо зруйнувати клітину. Зруйнували клітини, вийде АТФ, і отут же готовий рецептор, який буде сприймати цю біль. Ну і ще от чотири типи різних рецепторів, які дозволяють сприйняти або брадикінін, або простагландини, аденозин, гістамін, цитокіни теж розпізнаються, і теж є відповідні рецептори на нервових закінченнях, які сигналізують нам про біль в осередку запалення. Фізико-хімічні зміни в осередку запалення характеризуються як пожежа обміну речовин. Тобто все горить, все спалюється, причому спалюється не до кінця, не так, як за стаціонарних умов до СО2 і води. Ні, так часу на це немає. Треба швиденько якось поїсти і знову в бій, знову там виконувати свій обов'язок цим клітинам запалення. І звісно, що дуже активується розщеплення в осередку запалення, спостерігається катаболізм і білків, і жирів, і вуглеводів при запаленні. За рахунок цього виникає підвищення осмотичного тиску, підвищення онкотичного тиску і виникає ацидоз.
Ну, за рахунок чого зрозуміло? Тому що коли розщеплюються певні речовини, утворюються низькомолекулярні речовини, накопичуються недоокислені продукти, які є осмотично активними. Тут ясно. Онкотичний тиск теж зрозуміло. Великий білок розщепився на маленькі білки. Чим менше ці білки, тим більше в них онкотичний тиск. Ясно. І ацидоз – це, звісно, що результат недоокислення до кінця всіх цих продуктів і жирів, і вуглеводів. Тобто накопичується лактат, молочна кислота, інші органічні кислоти. І маємо ацидоз в осередку запалення. До системних проявів запалення ми нарешті перейшли. Ми про них вже почали говорити, коли казали про інтерлейкіни. Це саме цей місточок, який віддають якби місцеві механізми, і запалення намагається залишитися до останнього місцевим процесом, щоб не втягнути всю країну в цю проблему. Але якщо не вдається, тоді вже виникають системні прояви запалення у вигляді гарячки, продукції білків теплового шоку, серед яких найважливішими вважаються це-реактивний протеїн, всі, напевно, про нього знають, фібриноген та сироваткивий амілоїд А. І лейкоцитоз. От такі три основні групи реакцій. Да? Запалення, гострофазовий відповідь, печінка. І печінка саме і продукує на весь організм, да, певні білочки. Тобто це якби введення організму, ну, військовий стан вводиться. Весь організм піднімається вже, тобто всюди може виникнути інфекція, всюди треба кожній клітині бути готові до агресії. Лихоманка, звісно, що один з механізмів цього системної відповіді, мобілізації всього організму. Це не що інше, як один із видів гіпертермії, тобто підвищення температури тіла. Пам'ятаєте, такий патологічний процес, що виникає внаслідок зменшення тепловіддачі або підвищення теплопродукції. Тобто, коли баланс цей порушується, температура збільшується. І серед механізмів гіпертермії є центральні механізми, які, бачите, порушення центру терморегуляції внаслідок дії пірогенів, що і має місце якраз під час запалення, яке вийшло за своїх місцевих якби кордонів. О саме оцей механізм і забезпечує центральний патогенетичний варіант виникнення гіпертермії. А спрацьовують при цьому, при перебудові на центр терморегуляції, стандартні механізми компенсації навпаки гіпотермії. Виникає гіпертермія, тобто у нас була нормальна температура. Ми подіяли на центр терморегуляції і сказали центру, нам холодно. Він так зрозумів. Нам температура не змінилася. Але сприйняття центром терморегуляції після впливу пірогенів змінилося. Він сприймає ту ж саму кров, як холодна, тої ж температури. І вмикає що? Механізми компенсації гіпотермії. Термії, нібито нам холодно, і ми дійсно відчуваємо так, що нас трусить, починається скорочення, починається скоротливий термогенез, тремтіння з'являється, ось це все неприємно, хочеться там два на себе натягнути, там пледа якихось там, да, тобто якось там зігрітися де завгодно. А ці механізми реакції на гіпотермію, зрозуміло, що починається з гіпоталамусу, так, там центр такий важливий. Іде сигнал через симпатичні нерви. Симпатичні нерви пригнічують продукцію потових залоз, правильно? Тобто спочатку сухе стає тіло, а не продукуючи піт, ми таким чином обмежуємо що? Тепловіддачу. Логічна реакція – не віддавати тепло, тому що холодно самому. Так? Звужуються через симпатичні нерви, судини, виникає вазоконстрикція і зменшується втрата тепла через ірадіацію. Не випромінює тепло, тому що менше. Як правило, бліда стає людина, шкіра бліда, тому що підвищується зараз температура. Стимулюється продукція катехоламінів через симпатичну нервову систему в
нирників і йде активне розщеплення цього бурого жиру, brown fat. Так? Вважається, що це от тут помилково написано, що це infant only, не infant only. В кожного з нас є бурий жир. Кожного з нас він активно може розщеплюватися і причому може утворюватися, перетворюватися в білий і назад з білого в бурий. Тобто це постійний такий процес. З бурого жиру, звісно, що утворюється дуже велика кількість тепла. Там енергія йде не на утворення АТФ, а одразу розсіюється в вигляді квантів енергії. І підвищується продукція тепла, крім того, через вплив на тиреостимулюючий гормон, активується продукція гормонів щитовидної залози, які також прискорюють і стимулюють продукцію тепла в мітохондріях і інших клітин. Через моторні нерви активується, збільшується тонус скелетних м'язів, так, і починається тремтіння, починається скоротливий термогенез. Тобто, от така стандартна реакція, яку ми спостерігали будь-коли, коли захворіли і виникає ця лихоманка. Захворієте наступного разу і побачите, як це все відбувається, як гіпоталамус зрозумів і припинив там потовиділення, чому ви зблідли, чому підвищується термогенез, як там гормони щитовидної залози працюють і таке інше. Так значно цікавіше хворіти, хоча хворіти, в принципі, не дуже приємно. Таким чином термостат, на який, власно, і треба подіяти, щоб змінити цю температуру, розташований в гіпоталамусі. І там є різні такі зони, розумієте, різні групи нейронів, які між собою дуже цікаво взаємодіють. Тобто з цього ядра йде сигнали на цих ядрах, ці ядра сюди ще впливають додатково, і взаємодія оцих нейронів гіпоталамусу фактично і забезпечує нам підтримання постійної температури. Ну, можна назвати ці, в принципі, ядра. Це паравентрикулярне гіпоталамус, та? Це медіальний преоптичний гіпоталамус, це дорзальний медіальний гіпоталамус, блідий шар, тобто цей рафе, шов, та? Шов, преоптична ділянка гіпоталамуса. Оці фактори якби і приймають участь, взаємодіють і сприймають головне фактори, які поступають з зовнішнього середовища. Постійно контролюють температуру, збираючи інформацію від терморецепторів периферичних і від крові, яка, власне, циркулює через цей гіпоталамус. Бачите? Тобто, якщо порушується баланс, коли зменшується температура, наприклад, активується центр гіпоталамусу і йде відповідний сигнал. Навпаки, збільшується температура, інший сигнал на продукцію поту, на розширення судин, і таким чином оцей контроль і здійснюється. Як це відбувається при запаленні, при лихоманці? Це насправді дійсно дуже просто. Поступають в організм ендотоксини. Це не що інше, як первинні пірогени. Впливають на макрофаги, на яких є оці рецептори молекулярних паттернів. Так, вони активують всі Toll-like рецептори та інші рецептори. Макрофаг у відповідь продукує інтерлейкін-1-бета. Це той, що утворюється за рахунок активності чого? Інфламасоми. Правильно. Так? Оця структура якраз і дає інтерлейкін-1-бета. Цей інтерлейкін-1-бета активує якийсь дивний рецептор, так? Якийсь ренкл-ренк. Що це? Незрозуміло, але трошки пізніше ви зрозумієте. На чому цей рецептор розташований? На астроцитах. Астроцити – це же клітини нервової системи. Значить, цей інтерлейкін-1-бета має якимось чином проникнути в гематоенцефалічний бар'єр. Це було питання таке дискусійне, проникає чи не проникає. Не проникає у більшості судин,
головного мозку. Але в певні є ділянки, і саме в ділянки терморегуляторних, тобто гіпоталамічних центрів, там, де більш проникні капіляри гематоенцефалічного бар'єру. І чудово там проникають поліпептиди, і в тому числі інтерлейкін-1-бета. Але впливає, бачите, він не на нейрони, а на астроцити, на яких є відповідні рецептори до інтерлейкіну-1. У відповідь на це в астроцитах продукується, активується циклооксигеназа другого типу, яка з арахідонової кислоти робить простагландин І2. Простагландин І2 активує певний рецептор вже на нейронах гіпоталамуса. Да? І саме преаптичною, це ПОА, там були попередньо, ви пам'ятаєте, да? Активація цього рецептору модулює активність гальмівних каналів, ГАБА, це ж хлорні канали, да? До гамма-амінамасляної кислоти модуляція. І в результаті цього зовсім інший сигнал йде до рафе палідус, до цього шва. Да? В результаті, наприклад, активується симпатична нервова система і запускається весь цей механізм підвищення температури тіла. Без змін температури крові, що важливо. Без змін якогось, без терморецепторів. Ці всі функціонують системи, як і раніше. Просто змінилася активність нейронів певної групи, певного ядра гіпоталамусу. Що таке Ренкл? Ренкл – це ліганди, да? Рецепторів, що активують вже відомий нам ядерний фактор КПБ. Ось на цьому етапі. Тобто є, це сукуп, така узагальнююча назва. Тобто хто буде активізувати цей рецептор, не так вже важливо. Інтерлейкін-1-бета чудово може активізувати ці рецептори. А далі що йде? Утворення NF-kB. І ми вже знаємо, що під контролем транскримційним NF-kB знаходиться в тому числі і циклооксигенази. Генази. Ну, а тут, на жаль, їх не намалювали. Ну, малювали на попередніх схемах. Ви там, напевно ж, пам'ятаєте, що ось він, COX-2, це ген-мішень NF-kB. Він нам і потрібний в астроцитах. Астроцит зробить простагландин І2, спрацює рецептор відповідний, іде сигнал, через який рецептор, давайте подивимося, EP3, да? Тобто протеїн для простагландину І2. Простагландин І2 рецептор, де він другого типу, І2, ось він простагландин зв'язався, це вже мембрана нейрону буде, активується G, утворюється циклічний аденозин-монофосфат, активується протеїн-кіназа C, яка і впливає на ГАБА, ергічні іонні струми на рецептори гамма-амінно-масляної кислоти. Наступний варіант реакції системної на запалення – це продукція білків гострої фази. Ну і ось така схема. Все воно з печінки починається, і бачите, печінка виділяє купу факторів у відповідь знов-таки на цитокіни, які поступають з осередку запалення. Ось тут бактерії десь проникли, десь розпізналися макрофагом іншими клітинами, виділяється інтерлейкін-1-бета, виділяється інтерлейкін-5, інтерлейкін-6, фібробласти допомагають виділяти ці інтерлейкіни, і вони всі йдуть в печінку. Печінка відповідає на це продукцію своїх відповідних гострофазових протеїнів. Це сироваткий протеїн, амілоїдний протеїн, А – це С-реактивний протеїн, гаптоглобін – це альфа-1 антихімотрипсин та багато інших, ще фібриногену тут не намальовано. Найбільш відомий серед них – це, звичайно, С-реактивний протеїн. Звідки з'явилася назва? Вперше описано його взаємодії з С-полісахаридом пневмококу. Тому він С-реактивний протеїн. Знайшли унікальну здатність цього протеїну взаємодіяти
саме з полісахаридом пневмокок. Це перше. Але властивість насправді не унікальна. З будь-якими полісахаридами будь-яких бактерій цей реактивний протеїн також чудово взаємодіє, зв'язується з ними і активує безпосередньо систему комплементу і фагоцитоз. Тобто це таке супернеспецифічне антитіло. Воно буде прилипати до будь-яких бактерій, де б вони не були, і туди залучати систему комплементу, і залучати фагоцити. Шикарний білок, шикарний протизапальний фактор, і не дарма його печінка продукує у такій кількості. Система працює ось так. Виникає інфекція, запалення, продукуються цитокіни, печінка продукує цей реактивний протеїн, ось так він виглядає, з таких 5 субодиниць він складається, синтезується це також за участю НФКПБ. І це вас вже не має здивувати. Так? Тобто ось рецептори до інтерлейкіну 6, до інтерлейкіну 1, НФКПБ утворюється, зчитується це реактивний протеїн і йде в плазму, секретується печінковим клітком. В плазмі ось він активує систему комплементу, ось він активує фагоцитоз, впливає ще на деякі функції, але вони вже мають таке другорядне значення. Ще один фактор запалення, це ще один гострофазовий білок, це фібриноген. Саме за рахунок підвищення фібриногену і змінюється швидкість осідання еритроцитів. Стандартний, це в кожній поліклініці, слава Богу, роблять цей аналіз, і він дійсно достатньо чітко говорить про наявність запального процесу. І чим більш активний цей запальний процес, тим більше швидкість осідання еритроцитів. Це чітко пов'язано з концентрацією фібриногену як гострофазового білка. Ну, ось і все пояснення. Для чого це, звісно, що це не для осідання, не для діагностики він підвищується. Тобто це, скоріше за все, якби захисна реакція про всяк випадок, щоб не почалося кровотеча. Якщо якийсь мікроб там руйнує якісь судини, так, то швиденько утворюється фібрин і закриє цю кровотечу. Ну, можливо, є ще інші якісь механізми, які досі не розкриті, але фібриноген, звісно, є маркером гострої фази запалення. Serum amyloid 8, SAA, отака молекула, також виділяється печінкою, також у відповідь на цитокіни, на інтерлейкін 1, 6 і ТНФ-альфа. В результаті утворюється отака продукція. Та? І далі воно нібито йде до якогось відкладення, тобто недаремно його називають амілоїдом, тому що саме з цього цей білок здатний до агрегації, здатний до взаємодії з такими ж молекулами, як він, з утворенням фібрил, які дуже важко вивести і зруйнувати. Тому будь-яке хронічне запалення в якомусь органі може супроводжуватися саме відкладанням отого протеїну утворення там фібрилу. Тобто з утворенням амілоїдозу. Запальні варіанти такого амілоїдозу. Ось він утворюється бета-щит в конфігурацію, утворюються фібрили, відкладається в позаклітинному просторі і таке інше відбувається. Що, власно, він робить при запаленні, да? До кінця не зрозуміло. Припускається, що він працює так само, як це реактивний протеїн. Так? Тобто також сприяє активації комплементу. Але це остаточно не з'ясовано. Маса факторів можуть запускати запалення практично без потреби. Практично, коли його не дуже і треба в організмі. Наприклад, просто паління. Ніхто не думає, що він в даний момент індукує запалення, коли палить. Але прозапальні цитокіни виділяються. Просто ожиріння. Просто так людинка пухка, трошки набрала жирку. І, будь ласка, йде вже запалення. Виділяється прозапальні цитокіни, так нібито він застудився. А він просто відклав більше жиру.
Розумієте, якась така несправедливість. Так? Дислепідемія, порушення ліпідного обміну, підвищення артеріального тиску, здавалося б, чого б запускати прозапальні цитокіни. Періодонтит, ну тут же зрозуміло, тобто це вже запалення, там вже все якось. Так? Дізглікемія, підвищення концентрації цукру, при цукровому діабеті, наприклад, другому типі, при метаболічному синдромі. Це вже одразу дає прозапальні цитокіни, організм реагує системними оцими проявами. Ну і нарешті запалення, про які ми говорили. Так? Інфекція, отут все зрозуміло. Але подивіться, який перелік до цього, власно, інфекції, різноманітних факторів, які сприяють підвищенню цих прозапальних цитокінів. Що з цим може людина зробити? Як це припинити? Дивіться, які чудові рекомендації нам дає Europe Heart Journal з Oxford University Press. Вони, звісно, що помиляються, зрозуміло, що це все така інформація неперевірена. Те, що в нас пишуть в інтернеті, це зовсім значно по-іншому. Але це насправді саме і правда. Тобто пригнічити цю прозапальну активність можна фізичною активністю. Можна споживанням якомога більшої кількості рослинної їжі. І фруктів, і овочів. Жирами, саме з риби, так? Oil fish, так? У помірної концентрації вживанням алкоголю. Саме вин передусім, там міститься велика кількість протизапальних речовин. І ось це все разом, і тоді може запобігти оцім реакціям системним на запалення, які пов'язані з утворенням атеросклеротичної бляшки, в якій при запаленні чудово відкладається фібрин, а його стане більше, бо буде гіперпродукція фібриногену при гострій фазі, зрозуміло. Та? Острі фази – це реактивний протеїн, амілоїдний протеїн, ще й впливають на венозну стінку і таке інше. Тобто це все вже йде системні реакції, і тільки шкода від цього якби непотрібного запуску запальної реакції, коли, власне, запалення місцевого ніде і немає. Що потрібно, щоб зупинити запалення? Потрібно припинити вторинну альтерацію, повертаючись до першої лекції. Для цього потрібно припинити утворення вільних радикалів. Як це відбувається? Фагоцити просто гинуть апоптозом за відсутності запального агенту. Ось такий механізм є. Тобто він прийшов, всіх повбивав, нема кого вбивати, ворогів немає, я загину. Ось так свідомо вони роблять. Тобто вони з війни не повертаються. Протизапальні цитокіни зменшують активність фагоцитів, зрозуміло, і збільшення продукції антиоксидантів. Другий фактор – виділення протиолітичних ферментів також треба якось припинити. Як ця задача вирішується? Вирішується за рахунок збільшення продукції інгібіторів протеїназ. Альфа-1 інгібітору протеїназ, альфа-2 макроглобуліну та інше. Продукуються вони переважно макрофагами і саме наприкінці запалення. Тому ті ж самі протеолітичні ферменти пригнічуються цими інгібіторами, і вони виконують ще сигнальну роль, стимулюючи фібробласті. Вивільнюється надлишок медіаторів запалення. Що треба зробити? Тканинні базофіли, коли повикидають багато цих медіаторів, гинуть таким варіантом апоптозу, який зветься піроптоз. То вони якби згорають, пірос. Вогонь, вони згорають на цій війні і припиняють бути. Немає базофілів, немає додаткової кількості біологічно активних речовин. І протизапальні цитокіни зменшують продукцію цих вільних радикалів. Альфа-2 макроглобулін – дуже цікавий білочок, білок теж гострої фази, який якраз і приймає участь от на цьому етапі, да? Зупиняє активність протеолюсу. Він фактично є пасткою для протеолітичних ферментів. В нього є дуже приваблива такий регіончик, який дуже хочеться розщепити якийсь протеолітичному ферменту. Протеолітичний фермент іде сюди, нічого не розуміючи оцю впащу, розщеплює там певний зв'язочок і над ним закривається якби клітка. Білок його міняє свою конфігурацію і блокує його всередину.
Він там розщепив щось, оп, ну, пастка. Ось вони, цей протолітичний фермент, тут щось розщепив і опинився у захопленим на гострому цьому. При цьому цей альфа-2-макроглобулін, бачите, в нього купа функцій. Він і потенціює активність факторів росту, є позаклітинним резервуаром, захищає певні фактори росту і забезпечує інактивацію та кліренс факторів росту. І разом і ця інактивація якраз і відбувається, коли протолітичний фермент і розщеплює цю приманку на молекулі альфа-2-макроглобуліні. І на завершення. На завершення, власне, всі ці, весь цей матеріал, все, що ми от дізналися про запалення, напевно, призводять до питання, не надто ми зухвалі, коли намагаємося лікувати запалення. Не надто ми так спокійно відносимося, там, а якесь запалення, давай, одну пігулку, другу пігулку, лікар прийшов, щось призначив, там якийсь товариш зателефонував, сказав, ой, прийми то, прийми. Розумієте, ми втручаємося настільки налагоджений, тонкий, еволюційний процес, отак просто, раз, і так от, і вирішили втрутися. А чого ви так вирішили? Чому ви вважаєте, що ви зробили краще? Чому ви вважаєте, що треба пригнічувати запалення? Саме за рахунок запалення ми і виживали. Не було б запалення, нас би не було. Знаєте? Воно рятувало нас мільйони років, а тут ми спокійно втручаємо в цей патобіологічний процес, вважаємо, що це нормальна річ. Чи, наприклад, вважаючи, що нічого не вийде в організму і треба застосувати антибіотики. Це найбільш якби стандартне призначення. Є запалення, давай антибіотик, або там внутрішньовенно, або таблетований, або ззовні. Давай зробимо цю роботу замість організму. Чого йому напружуватися? Ну, нібито таку допомогу організм приймає, але що відбувається при цьому? Відбувається те, що відбувається в цій сказочці, яку ви знаєте. Тобто був собі хлопчик, він там пас якихось там овечок, так, чи як вони, баранчиків оцих. Ну і вирішив, йому набридла ця справа, і вирішив він якби своїх односельчан, якби їх, ну, розбудити щось ось. Повеселити чи що. І ось він кричить там, біжить, що вовк, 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 біжить всі сюди, там вовк. Ну вони піднялися, так? Тобто все, зібралися, біжуть на його заклик, прибігають. Він там сміється десь в кущах, а вони шукають цього вовка, якого немає. Так він зробив раз, так він зробив другий раз. А на третій раз ніхто туди не пішов, а попав, напав саме. Тобто виникає запалення якесь, захворіла, так? Ви там захворіли колись в дитинстві, і мама вже викликає дільничного лікаря. Він прийшов, призначив що? Антибіотики, протизапальні препарати. А поставте себе на місце вашої імунної системи. Все це піднялося, все це почало тільки роздмухуватися, тільки збільшується кількість лейкоцитів, тільки вони навчилися реагувати з цим антигеном, а тут вже прийшов антибіотик і всіх знищив. Що вони роблять, ці лейкоцити? Вони ж зібралися битися, вони в останній бій якби йшли. Вони всі вмирають. Вони не потрібні, вони не виконали свою функцію, вони не знищили цей мікроорганізм, ми за них це зробили. І наступне потрапляння цього мікроба до чого призведе? На нього не будуть реагувати. А для чого? Приймайте далі цей антибіотик. Третій, четвертий раз. Тобто, ну, з першого разу, з другого це не виходить. Це декілька таких необґрунтованих курсів антибіотикотерапії. І ми отримуємо в результаті толерантність до певного мікроорганізму. Я на нього не реагую, я не вмію, клітини пам'яті не формуються. Це щось своє, це те, що думає собі імунна система, це те, що вилікують і без нас. І цей мікроорганізм починає себе чудово почувати в нашому організмі. Його не рухає наша імунна система, до нього немає ніяких антитіл, ні клітин. Він починає спокійно паразитувати, виникає хронічна інфекція. Хронічна інфекція, як правило, ускладнюється аутоімунізацією і починається
алергічний процес, аутоімунний процес. Результат він чого був? Нам може здатися, що в результаті, ну так, якась генетична схильність, чого воно стало. А в результаті воно, скоріше всього, сталося в результаті нераціональної антибіотикотерапії. В результаті необґрунтованого втручання лікаря в розвиток звичайного простого запалення. Але це, звісно, що приносить певні дивіденди. Оце такий цікавий сайт drugs.com, і там є перелік, рекомендую вам подивитися, за 13-й рік я дивився, 100 кращих препаратів. Кращих саме за продажами. Тобто найбільшу кількість, це бачите, це не мільйони, це мільярди. Так? Тобто на першому місці вам принесло компанії ось такі-то, так? 6 мільярдів доларів. На шостому місці саме протизапальний препарат. Він приніс, ну, трошки не дотягнув до 5 мільярдів за рік один. Хуміра – це теж протизапальний препарат. 5,4 мільярда доларів. Непогані суми, правда? Як ви думаєте, чи будуть лікарі втручатися в механізм запалення? Я впевнений, що будуть, але, на жаль, вони при цьому забувають всю еволюцію і нічого путнього з цього не буде. Лікування запалення як такого не відбувається, це просто такі, ну, від безвиході, коли вже нічого не має що зробити, тоді і застосовують ці препарати. Ну і виходячи з цього, я, звісно, що вам пропоную приєднатися до цього чудового бізнесу і не втрачати свій шанс заробити на здоров'ї інших людей, на лікуванні запалення. Дякую вам за увагу. Yeah.